Катерина Перелісна. Вітання. В День матусі ми матусю нашу рідну привітаєм. І їй щастя, сил, здоров'я і літ многих побажаєм. Нас вона, як сонце гріє, і як мур хова від лиха. Нам вона і допомога, і порада, і утіха. Ми без неї всі пов'янем, як без сонця в'януть квіти. Люба мамо, будь здорова нам на довгі, довгі літа.